Троє загиблих, четверо поранених, черговий обстріл цивільних на Чернігівщині. Ворог атакував прикордоння Корюківського району. Росіяни свідомо поцілили безпілотником в автівку, яка везла скраплений газ людям. Балони з газом здетонували. Більше про наслідки прильоту розпитаємо В'ячеслава Чауса, очільника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, я вас вітаю в нашому ефірі. Здоров'я, слава Україні. І героям слава. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Чи збільшилась кількість загиблих та поранених? І що відомо про них? Станом на зараз, так як ви вже і сказали, ми фіксуємо трьох загиблих. Трьох наших громадян вбив сьогодні російський ворог. І чотири поранених. Ворог вбив водія, експедитора цієї автівки, яка привозила людям газ, і також історичну дівчинку. Поранені двоє дітей і двоє дорослих. Діти – це хлопчик 4 роки, дівчинка 13 років. Стан дітей важкий. Поранені всі госпіталізовані, їм надається вся необхідна допомога. Щодо руйнувань, які там наслідки? Там є пожежі, руйнування будинків, але це все можна відновити. На жаль, не можна повернути людське життя. Ворог постійно обстрілює Чернігівське прикордоння і постійно руйнує, випалює просто прикордоння. Більше 200 хат за останні два місяці ворог просто спалив. Але наші рятувальники працюють і надають всю необхідну допомогу. Пане В'ячеславе, в себе в телеграм-каналі ви писали, що це не перший такий випадок обстрілів прикордоння. Яка там взагалі ситуація? Якщо казати за сьогодні, сьогодні вже було 15 обстрілів. Тільки за сьогодні, з початку доби. 15 обстрілів – це 50 снарядів набоїв прилетіло саме по Чернігівському прикордонню. Для порівняння, це масивніші обстріли, ніж були у 23-му році. З початку року вже більше 2,5 тисяч обстрілів було. Це більше 12 тисяч російських мін і снарядів прилетіло на Чернігівщину. Ворог став активно застосовувати FPV-дрони, в тому числі з запальними набоями. І також додав мінометного вогню і артилерії. І повторюсь, ворог нищить цивільну інфраструктуру і вбиває мирних цивільних громадян, в тому числі дітей. На вашу думку, чи є необхідність евакуації у цих районів? Евакуація постійно відбувається. Ми не можемо, згідно нашого законодавства, зробити примусову евакуацію, примусити людей виїхати. Але районні військові адміністрації, місцеві громади активно працюють з людьми. І якщо казати про прикордоння, то більше 4,5 тисяч людей виїхало саме з тих населених пунктів, які обстрілюються протягом минулого і цього року. Більшість виїжджає саме в цьому році. Якщо казати, наприклад, про цей населений пункт, то з 23-го року звідти виїхало вже 62 людини. Але ще лишається більше 100. Робота по евакуації, робота з населенням, в першу чергу, по евакуації триває. Створюються місця для їх розміщення, переміщення. І постійно наголошуємо на необхідності евакуації з небезпечних населених пунктів. Тобто люди, якщо звертаються по допомогу, їх не тільки їм допоможуть евакуюватися, але й нададуть необхідне все, в тому числі і житло. Саме так. І громади, і районні військові адміністрації пропонують різні варіанти для тимчасового розміщення. Звісно, люди не хочуть виїжджати далеко, вони намагаються залишитись, в тому числі у родичів, у близьких, в межах своєї громади. І громади це розуміють і теж зацікавлені, щоб люди лишалися, тому створюють умови саме в межах своїх громад, для того, щоб люди могли залишатись у них на місці. Дякую вам дуже, пане В'ячеславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам і всім чернігівцям вечора. Нагадаю, це був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.